соціально відповідальним, допомагай іншим. Під таким гаслом Херсонська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 52 долучилась до зимової благодійної акції, яку організувала херсонська волонтерка Галина Соколовська. Цього разу гуманітарну допомогу зібрали для військових та дітей-сиріт, що на сході України. З Галиною ми почали співпрацювати через соціальну мережу Facebook. Побачила, що об'явили акцію «Збір дітям категорійним». Я її зателефонувала і ми почали співпрацювати. На даний момент ми збирали солодощі для дітей пільгових категорій. Також діти виробляли своїми ручками на уроках трудового навчання ялинки. І також ми збирали засоби особистої гігієни для воїнів АТО. Благодійністю у школі номер 52 займаються протягом 50 років. Більше того, на базі закладу діють два волонтерських загони, до яких може потрапити кожен бажаючий. Від щирого серця – це напрямок роботи «Діти дітям», і «Нащадки перемоги» – це робота з ветеранами-пенсіонерами. Педагоги закладу абсолютно впевнені в тому, що виховання милосердя, толерантності, допомоги тим, хто потребує таку допомогу, це виховує в учнів якраз небайдужість до навколишнього, виховує в них розуміння необхідності допомоги тим, хто її потребує. І якщо старша школа відповідає за одяг та взуття, то малеча переважно за малюнки та солодощі. Волонтери демонструють, що цього разу перші-четверті класи зібрали діткам-сиротам. Тут у нас є печенье, солодке печиво, марійка, дуже солодке, конфети, хлоп'я, барні, діти їх дуже люблять. Ми сподіваємося, що діткам це сподобається і це буде їм дуже смачно. Організаторка благодійної акції Галина Соколовська каже, приємно, що навчальні заклади долучаються до збору гуманітарної допомоги, адже самотужки перелік необхідного не придбати. Звичайно, я на Фейсбуці пишу всі потреби, які просять діти чи дорослі. Діти, звичайно, просять солодощі, це їм завжди не вистачає. Побутова така хімія. Навіть туалетний папір часто просять. Речі ми в інший притулок веземо, там збирають по всьому Донбасу і дорослих, і дітей, які залишилися без кровлі. А хлопці взагалі просять, щоб просто до них приїжджали. Тому, звичайно, до них ми теж веземо смаколики, малюнки, які роблять діти, ці ж от ялиночки на свята. Шкільні волонтери не приховують, благодійність займає чимало часу і потребує щоденного зусилля. Натомість це навпаки мотивує їх на подальші звершення. Для мене взагалі це дуже цікаво, і я вважаю, що це дуже необхідно, тому що для мене це як віддаєш частину себе тим воїнам, тим сильним чоловікам, які захищають нашу країну. У нас дуже взагалі активні завжди учні, і ми можемо за тиждень все спокійно зібрати. Діти активно дуже приносять, вкладають свій внесок, тому це як невелика проблема, дуже швидко ми це все збираємо. Це турбота за людьми. Звикаєш, що ти допомагаєш людям, і я вважаю, що в подальшому житті тобі буде краще жити. За 10 років я вже допомагала і ветеранам, і дітям з інвалідністю, малозабезпеченим сім'ям та дітям та дорослим, які потребують допомоги. Для військових і дітей-сиріт печиво, цукерки та малюнки – більше, ніж просто допомога, розповідає пані Галина. Діти плачуть, вони нас люблять, вони дякують усім, хто допомагає. А хлопці… Ну, ми стараємось до яких-то свят, дійсно. От зараз, сьогодні День Збройних Сил, тому ми привеземо дуже багато малюнків, які їм дуже піднімуть настрій. У них у всіх і під серцем якийсь там лист, якась мотанка, яку зробили саме діти. Це для них дуже важливо і вони дуже-дуже чекають. Тож волонтери закликають жителів Херсона не бути байдужими і підтримувати благодійні акції систематично.